У Вінниці прозорих ЖЕКів побільшає. П'ятий за рахунком у тестовому режимі запрацює вже за 2 дні. Сучасний центр обслуговування споживачів приватного підприємства «Бокут» розташований по провулку Карла Маркса, 44. Сьогодні він практично готовий до прийому відвідувачів. Аби переконатись у цьому, туди приїхало керівництво міста, а також наші репортери. Оздоблювати новий центр обслуговування споживачів по Карла Маркса вже завершили. Наразі монтують меблі та оргтехніку. Прийом громадян тут будуть здійснювати, як у прозорих офісах, хіба що не буде електронної черги. У цьому центрі, яке підпорядковане приватному підприємству «Бокут», обслуговуватиметься близько 26 тисяч вінничан. Роботу центру координуватиме адміністратор. Тут також буде вестися відеоспостереження. Всі послуги у центрі надаватимуть за чітким алгоритмом. Обслуговуватимуть громадян до 10 фахівців. В офісі буде прийом громадян з різних структур. Я маю на увазі не тільки там те, що стосується там ЖЕКу, а те, що стосується водоканалу, там МЕМа, дільничний інспектор, ну і відповідно асоціація побудинків, старших побудинках. Окрім комунальних служб, в адмінцентрі прийматиме людей і депутат міської ради від цього виборчого округу. Всі роботи з облаштування робочих місць профінансували з бюджету Вінниці. Ми сюди дали 130 тисяч для того, щоб зробити відповідні роботи, і 135 тисяч на обладнання, тобто комп'ютери, меблі і так далі. Новостворений центр почне працювати 20 березня. Щоправда, у тестовому режимі. На повну потужність – з 1 квітня. Ростислава Зарубінська, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».